Рідкісна гидота, але по суті опариші чекають на всіх вояків Російської Федерації, які приходять на українську землю. І вони це дуже-дуже добре розуміють. І тому, власне, на Росії мобілізовані Російської Федерації продовжують вони буянити, бо відчувають якраз оце стрімке наближення часу ікс, який настане уже в Україні, коли ЗСУ перетворять їх на гарматне м'ясо, на їжу для оцих от опаришів. Ну або якщо ж пощастить їм, ці вояки поповнять обмінний фонд. А поки що вони на шляху до цього їдуть на фронт хворими, голодними і непідготовленими. Плацкартні вагони РЖД для тих, хто не обізнаний, це абревіатура російської залізниці. Вони набиті мобіками, провідники повтікали, але хай там як, дах над головою є, щоправда, запаси горілки тануть, а хвороби навпаки ширяться. На даний момент в ешелоні больних значительно більше, чем здоровых. Я бы сказал, что больны абсолютно все. Лично я потерял вкус и запах. Такие же симптомы можно обнаружить у других, что позволяет предположить нам коронавирусную инфекцию. Більш грамотні і говірки, ніж представники малих народів РФ, мобілізовані з Москви, обурюються, що на полігоні такий самий бардак, як і у вагонах чи автобусах. Ми потратили количество бабок, чтобы просто поесть. Это же не говоря об амуниции. Просто купи себе бронежилет. Вот, нам выдали боевой комплект, то есть боевые патроны. Были найдены в части. Они просто были найдены на улице в части. Выдали автоматы. Автоматы не пробиты в военном билете. В военном билете нет никаких печатей. Никак официально не оформлено. Заработная плата банковских карт, счетов не открыты, не активированы. Раскидываем по лесам. Мы жили 6 дней в окопах, которые сами вырыли. Палатки нам дают. Жили в землянках. А перед тем, как отправиться в землянки и намети, а потом почути команду по вагонам, деяким пощастило перед смертю в теплі побачити популярного актора Певцова, так, той самий з бандитського Петербурга, який вкотре повторює прийняті на Росії мантри. Проти нас воюються сили зла, воюють. Це сили тьми, сатанінські сили. І не треба відноситися до цього, як якимось сказкам. Перше враження від більшості відео з російськими мобіками – їх кинули. Але ж ми знаємо, це перше враження, воно оманливе. Їх же не дарма загребли. Шлях один – загинути в Україні. Тому не паряться, щоб добре забезпечити. Вооружение 70-х, 80-х годов. Все, выкладываем. Температура, люди болеют, пневмония, заболевания, у всех температура. Газки сминаются, пальцем. У большей части состава нет ни касок, ни бронежилетов. Я получил, брат, от родины матушки. А это что такое, братан, подожди. Чуть-чуть кишки наружу. Сюда попадут. Короче, кто переживает за мобилизированных, не переживайте. Дают комплект брони одного размера. Одного. Единичку. Загальна цифра мобілізованих росіян з моменту оголошення часткової мобілізації вже перевалила за 200 тисяч. На момент повномасштабного вторгнення жива сила ворога налічувала 180 тисяч. Але то були переважно кадрові військові, а це мобіки. І ми тоді в течение нескольких місяців подряд виділи там куча-куча поездов, сообщений о переброске, ну, вже під кінець, вже під початок цього року, переброски личного составу. И была куча комментариев в соцсетях, прям шквал их о том, что вот наш родственник едет, и наш родственник едет, короче, всех там мужиков отправили. И тогда это было прям сильно заметно. Сейчас вроде бы этого нет, но вот члены нашей команды объясняют это тем, что, скорее всего, просто большая часть отправляется какими-нибудь автобусами на близлежащие полигоны, которые находятся вот прям в том же регионе, где они и были мобилизованы, собственно. И вот типа поэтому мы не видим таких внешних признаков массового перемещения огромного количества людей в размере там 200 тысяч. Но, тем не менее, большая часть команды СІТІ верит в том, что да, 10 тысяч человек мобилизовали. Руслан Свірін, телеканал Київ.